Відремонтований у будинку номер 13 на вулиці Сагайдачного фасад лише першого поверху, а от вище комунальні служби поки не дійшли. 21 травня тут мало не дійшло до трагедії. Частина карнизу піддаща архітектурної пам'ятки у центрі Тернополя впала. Великий шум був, багато пилі було, і там то між кіоском і тим машини були припарковані. Зразу ті люди десь понаходилися, ті шофера, позабирали машину, люди збіглися, так камінь і лежить. Мешканка другого поверху постраждалої будівлі стверджує, будинок проблемний уже не перший рік. Це вже третій раз падає. Оцього разу я балкон помила після бурі. Буквально хвилин 20, як вийшла на кухню, а так, я знаю, було б, певно, вже прикінчило там на балконі. Ну, ми вже 5 років звертаємося в міську раду. Яких депутатів ми вже на прийомі не ходили, жителі нашого будинку. Ми просимо зробити ремонт фасаду, не капітальний ремонт, ремонт фасаду і перекрити дах, бо тече, затікає просто людям квартири. До нинішнього міського голови люди таки достукалися, втім наявного результату поки немає. Казав, в другому кварталі почнемо ремонт. Вже у другий квартал почався. І половина вже, певне, другого кварталу, а ремонту ще й не почали. А якби хтось там машина стояла, машину теж зачепили, не знаю, як там вирішив, він був під страховкою машина. Ну, а якби так хтось з людей надійшов і така каменюка ввалилася на голову, що би було? Тоді аж почали би реагувати на просьбу жителів. Минулого року на цьому об'єкті були люди, вони його обстежували і що має обвалитися кусочок карнизу, не було видно. Фотофіксація, як виглядав будинок цієї весни. Ось оцей фасад, що ви показуєте. Територію під небезпечним карнизом комунальники пообіцяли огородити. Міська влада запевняє, що дах і фасад 13-го будинку на вулиці Сагайдачного відремонтують вже у цьому році. І гроші на це виділені, а проєктна документація готова. Затримка через історичну цінність споруди. Цей будинок є пам'яткою архітектури і погодження будуть не тільки нашого міського управління, але й треба погодження з області. Оскільки проекти проходять експертизу, ми отримаємо експертизу назад, якщо вона буде без зауважень, тоді береться, робиться дозвіл на початок виконання робіт і тільки після того почнуться роботи. Плануємо, що роботи будуть завершені з фасадної частини до Дня міста.